сьогодні будемо працювати з нашим букваником. І наша тема сьогодні нашого букварика – це «Моя сім'я». На індивідуальній консультації було задане досить цікаве запитання для мене. Що я порекомендую? Відразу починати вчити дитину глобально читати по букварику чи відразу розпочати так, як я рекомендувала минулого разу? Я рекомендую починати так, як я рекомендувала. Я надсилала багато відео, як вчити дитину глобально читати. На мій погляд, досить яскраво зображено на відео, там, де я з Міланою, там я намагалася просто максимально просто показати вам, як це робити. Ми повинні ще пам'ятати один нюанс, що ми вчимо дитину глобально читати 50 слів. В ці 50 слів входять члени сім'ї, дієслова, прислівники, іменники, те, що подобається нашим діткам. Якщо ви не будете розпочинати з глобального читання, то не буде розуміння прочитаного тексту у дитини в майбутньому. Це правда життя, так воно і є. Якщо дитина не навчилася глобально бачити і асоціювати слово з конкретним предметом, вона не зрозуміє це в слові, вірніше, в тексті. Вона цього не буде розуміти. Тому спочатку ми вчимо дитину читати глобально по методиці Тан-Сотенберг, тобто методиці, яка бере картинки з життя дитини, так, які їй цікаві, те, чим можна привернути увагу дитини. А вже потім, коли дитина навчиться читати глобально ці слова, карточки, то тоді вже ми переходимо до букварика. Тому що букварик, він розпочинає тему у нас, яку школа. Так? Я минулий раз розповідала вам тема школа, учень, учениця, школярик і так далі. А вже наступна тема йде «Моя сім'я». Для дитини школа – це щось нове, це щось абстрактне. Тому, звичайно, як ми букварик не розпочнемо з теми школа? Звичайно, букварик розпочинається з теми школа. Але ви на даний момент, поки дитина не навчилася, не зрозуміла змісту глобального читання, ми букварик не чіпаємо. Тобто спочатку зрозуміли, як це робить глобальне читання, а потім вже, звичайно, переходимо до букварика. Якщо ви перейдете до букварика перед школою, або під час школи, або всередині школи, всередині там першого класу, нічого страшного тут немає. Я вам хочу сказати, що краще пізніше, але якісно, чим раніше і ніяк. Тема в нас сьогодні «Моя сім'я». Також тут зображено в нас все в піктограмах. Було запитання до мене, чи є в мене ось такі піктограми. Ні, в мене таких піктограм немає. Але їх можна зробити своїми руками. В мене, наприклад, не було піктограм ранок, день, вечір, ніч. Я їх зробила сама. Для цього я взяла чорний картон, вирізала біленьким силуети, приклеїла, і в мене вийшли дуже прекрасні, чудові піктограми. Точно так же можна і тут зробити. І ще я хочу сказати, що дивіться, от у нас є піктограма «Сім'я». От, і тут ми вже розбираємо тато, мама, ну, звичайно, син, донька ми можемо розбирати. І я рекомендую ось цю піктограму зробити саме з вашої сім'ї. Да? Яка ваша? Ну, от, наприклад, в моїй сім'ї тут зображена дівчинка старшенька, а синочок молодшенький. А в мене навпаки, в мене син старший, донька молодша. То я б, наприклад, зобразила це більшенький хлопчик і меншенька дівчинка. І потім на цій піктограмі ми пояснюємо дитині, що це в нас тато, це мама, це братик, а це ти. Або навпаки, це сестричка, а це ти.
Якщо у вас одна дитина, то, звичайно, ви зображуєте тільки одну дитину, хлопчика чи дівчинку, та? І ви поясните, це мама, тато, і ось у нас, наприклад, Настінька. Та? От. І потім, коли ми робимо вже на піктограму тато, та, то вже дитина починає розуміти, що це тато, тому що ці у нас чорненьким зображені, а тато білим. Та мама у нас біла зображена, всі інші чорненьким зображена. Але є один дуже важливий нюанс. Перш ніж показувати дитині піктограму і робити ці піктограми, потрібно обов'язково перевірити, чи розуміє дитина тіні. Що для цього ми робимо? В інтернеті дуже багато є таких завдань. Наприклад, намальований зайчик, собачка та ведмедик. І тут зображено, наприклад, там, тут, наприклад, у нас ведмедик, тут зайчик, а тут собачка. Зображено чорно-білі, просто тіні їхні зображення. І потрібно попросити дитину, щоб вона з'єднала, або принаймні показала пальчиком. Якщо ви показуєте на собачку, ви кажете, де її тінь, да? І вона показує, наприклад, тут у нас тінь собачки, і дитина показує цю тінь. Тому що якщо дитина не розуміє тіней, да, не бачить цих тіней, то ось цього вона не зрозуміє. Тобто цю піктограмку вона не зрозуміє. Якщо дитина не розуміє, тоді що ми робимо? Ми відпрацьовуємо. Звичайно, ми відпрацьовуємо тіні з дитиною, да, вчимо дитину. Що для цього робимо? Ми беремо картинку, можна її краще заламінувати. Таку, тільки беремо щось таке, наприклад, там, геометричні фігури, наприклад, круг, квадрат там, і трикутник. Да, ми її заламінували. Для чого заламінували? Для того, щоб було зручніше. Ми прикладаємо до листочка, обводимо і просто, там, наприклад, замалювали там, наприклад, чорним просто замалювали, да? Тобто, і показуємо, ось дивися, ось наш трикутничок, оп, приклали, оп, це трикутничок. От, а потім наступний етап, наприклад, ми вже беремо собачку якусь, да, заламінували собачку. Як можна ламінувати? Нема ламінатора, є скотч. Інший варіант, можна навіть не ламінувати, можна просто взяти картон, наклеїти і вирізати, щоб було більш об'ємне, да, щоб було зручно, коли ми тримаємо, зручно було обводити. Собачку, наприклад, обвели, замалювали чорним і кажемо, дивися, ось, і так приклали, оп, оп, собака. І дитина починає розуміти, що таке тіні. Але паралельно з цим можна пропрацьовувати, просто щоб дитина запам'ятовувала, асоціювала, що ось ця картинка – це картинка сім'я, а ось ця картинка – це картинка тата. Тому що у наших дітей візуальне сприймання – це одна із їхніх сильних сторін. Отже, на першій сторінці у нас зображений словник. У нас зображені саме ті піктограми, які на протягом цієї теми будемо використовувати. Для конструювання. У нас є піктограми, і у нас під ними є слова. Звичайно, коли ви розібралися з дітками, яка піктограма до якої відноситься, то коли ми вже їх підкладаємо, викладаємо ці піктограми, і ми питаємо, це що? Дитина нам, наприклад, каже сім'я. Якщо дитина не мовленнєва, що ви робите? Ми застосовуємо методику двох пальців. Ми показуємо два пальці і кажемо, це сім'я чи це тато? Обери пальчик. І дитина обирає, наприклад, сім'я. Ми кажемо, супер, так, сім'я. Потім ми показуємо піктограму. Іде, ми питаємо, тут що роблять? Іде чи пливе? І дитина нам обирає пальчик, який нам потрібен. Да? Там, наприклад, іде. Ми кажемо, супер, вірно. Сім'я іде. Наші прийменники. Ми їх відпрацьовуємо з вами на математиці. Там їх багато. Як зробити піктограми прийменників? Так, як я сказала раніше. Так? Беремо чорний картон, беремо білий папір, вирізаємо. Це можна робити разом з
дитиною, разом клеяти. І дитині цікаво, і дитину потім можна привернути увагу, тому що вона робила ці піктограми, і дитині цікаво. Піктограми ми про те, як відпрацьовувати прийменники, я розповідала на математиці на минулому занятті. Можете передивитися відео, і там я все це дуже гарно розповідала. Наступне. Тобто у нас тут ідуть, складаємо речення. Наступне іде, як завжди, іде картинка до картинки, слово до слова і слово до картинки. Так, як нам рекомендували на початку цього підручника. Наступна картинка до картинки, тобто однотипні йдуть у нас завдання, хочу звернути увагу на третє та четверте завдання. Зверніть увагу, тут акцентують увагу на літерах Л та Р. От, тобто акцентують увагу вже на цих літерах. Наступне, якщо ви пам'ятаєте, минулий раз у нас була тут літера А, а тепер у нас О. І потрібно знайти ці кубики, в яких є О, і з'єднати. То дитинка з'єднує, потім наступне завдання іде те саме, слово до слова. Тут, бачите, у нас О виділено, слово до картинки. Наступне Ш, Ци, Ч. Акцентуємо увагу на цих буковках. Наступне ми піктограми з'єднуємо, слова з'єднуємо. Була у нас буковка А, минулий раз була буковка О, і тепер у нас буковка У. З'єднуємо з У. Ті склади, в яких є У, так? З'єднуємо слова, з'єднуємо вже слова з картинками, де і виділена в нас У. Чому виділена У, там О? Для безпомилкового навчання. Да? Методика безпомилкового навчання. Знову таки йдуть піктограми. Дивіться, ми по цьому підручнику поступово, оті піктограми, які були на початку, які в нас словник є, вони поступово вводяться і поступово ми їх вивчаємо. А вже ось тут ми вже працюємо. Ми працюємо з реченням, так? Спочатку ми речення до речення, потім картинка до речення ми складаємо. А ось це завдання, що я тут рекомендую? Я рекомендую надрукувати, наприклад, або написати окремо «мама», окремо «цілує» і окремо «доньку». Тут показано просто з'єднати слово до слова, але краще, щоб дитина прямо виклала ці слова так само. От, і, звичайно, з'єднала слово до слова. Наступні у нас ту ж саму роботу пророблюємо, да? Тільки у нас іде вже такі теми, такі слова, як син, до, знову таки мама, працюємо з реченнями. Працюємо з реченнями знову. Хочу звернути на ось це, 14 урок, друге завдання. Порахувати, скільки слів у реченні і з'єднати з відповідною циферкою. Тобто рахуємо, з'єднуємо. Про що ще хочу сказати обов'язково. Коли ми вчимо дитину глобально читати, не по підручнику, коли ми вчимо по Танцотенберг, да? То коли ми пройшли членів сім'ї, коли ми пройшли дієслова, то, звичайно, можна вже з'єднувати два дієслова. Да? Наприклад, там «Настя спить». Там Коля біжить. І, звичайно, ми робимо фото відповідні до цих речень. Фото можна не роздруковувати, можна просто пофотографувати дитину, просто показувати на телефоні чи на комп'ютері, показуємо картинку. Наприклад, на картинці Коля біжить, і кладемо перед дитиною 5 слів, серед яких є Коля, серед яких є біжить, і ми запитуємо, що робить Коля, Коля біжить. Якщо дитина немовленєва, не біда, якщо дитина вміє читати Коля і слово біжить, вона їх знайде серед цих 5 слів і з'єднає 2, да, і получиться Коля біжить. І таким чином ми вже вчимо дитину читати реченнями. Те саме завдання, що я на попередній раз пояснювала, да, тут рекомендується просто з'єднати
слово з словом. Я ж рекомендую окремо ще на листочках написати, да? От, щоб дитина ще склала паттерн. Те саме завдання. Те саме завдання. Ось, знову ми рахуємо, скільки слів у реченні є таке завдання. Так, те саме, в принципі, тут це все ми з реченнями працюємо, не буду зупинятися. Так, дивіться, у нас є я і є він. Я читаю, або я там пишу, наприклад, да? Я малюю. Він читає, тобто вже закінчення в нас міняється. Пише, малює. Наступне у нас є А, О, У, і ми читаємо ці слова. Коли я займаюся з дітками, я говорю, у мене є таке чарівне слово «палець». Дитина мені показує палець, я беру дитячий палець і починаю ось так водити. І спочатку я читаю, якщо дитина, в принципі, може вже сама прочитати, то дитина починає читати. І ми пальцем слідкуємо, дитячим пальцем обов'язково, звичайно. Наступне потрібно у нас є піктограми в правильній послідовності, а слова не в правильній послідовності. Потрібно слова в правильній послідовності поставити. Знову таки, нові у нас слова, да, тут у нас уже онука, дідусь, бабуся з'являються слова. З'єднуємо, проробляємо ту ж саму роботу. Ось у нас є слова, у нас є речення, те саме проробляємо. Ось це цікаве завдання, звернуся до цього завдання. У нас є, дивіться, це безпомилкове навчання. У нас є УОА і виділені буковки, да, виділені червоним. І там, де потрібно, це ще дуже гарна вправа на пам'ять і на увагу, в першу чергу на увагу. Тобто тато, да, тобто у нас є О виділено. Ага, з'єднуємо з О, там, наприклад, мама, у нас А з'єднуємо. А ось тато у нас є, тут в тато є і А, да, то також з А з'єднуємо. Цікаве таке завдання. Звертаємо увагу ось на ось цю сторіночку. В цей період, коли ми вже дійшли до цієї сторіночки, ми вчимо дитину писати літери. Що я рекомендую? І, до речі, ось останнє завдання. Тут дитині вже рекомендується написати літеру А саме сюди. Що я рекомендую по питанню письма? До речі, і на індивідуальних консультаціях мені задавали це питання. В першу чергу ми вчимо дітей писати цифри. Це в першу чергу. Потім до школи ми вчимо дітей малювати елементи букв, такі як гачок, причому і в цю сторону, і в цю сторону, кружечки, галочки, просто рисочки. Ми все це відпрацьовуємо, набиваємо гарно руку, дуже гарно набиваємо руку. Ми не вчимо дітей писати друкованими літерами. Чому? Тому що це двійна робота. Потім дитині досить непросто пояснити, чому літера А пишеться ось так, наприклад, або пишеться ось так із такою пімпочкою, да, а не отак, бо так мені проще. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина почала писати письмовими літерами, зараз, на даний момент, ми вчимо наших діток писати елементи.